день, шановні колеги і всі, хто небайдужий до української народної музики, до фольклору. Як сказав Василь Мова, Україна – то народ, а народи не вмирають, вони живуть із рода в род. Отже, що ж ми повинні зробити саме сьогодні, щоб і надалі лунала українська народна пісня, щоб не всихало джерело народної мудрості? Мабуть, з маличку виховувати в дітях, наших дітях, любов до своєї країни, до свого народу, до рідної мови. Щоб діти з маличку відчували свою етнічну приналежність, щоб кожен з гордістю промовляв «Я українець». Сьогодні я поділюсь з вами своїм досвідом в роботі з підготовчою групою зразкового театру народної пісні «Берегиня», куди входять діти від 5 до 8 років. З чого ж почати? У дітей дошкільного віку не дуже добре розвинені органи мовно-рухального апарату. Дехто з дітей ковтає закінчення, дехто забігає вперед, дехто навпаки розтягує слова. Отже, щоб виправити це, ми користуємося вправами. Це і артикуляційна гімнастика, і чистомовки, і скоромовки. А надалі додається дитячий фольклор, куди теж використовуємо і ритмічні вправи, і піктограми, і артикуляційні вправи. Все в комплексі. Але найголовніше – це треба зацікавити дитину, щоб дитині було дуже цікаво працювати. Тоді і буде велика віддача. Отже, зараз ми починаємо з артикуляційної гімнастики. Діти, посміхніться, підніміть верхню губку напружену, підніміть її і покажіть верхні зубки. Посмішка, подаруйте один одному. І посмішкою. Гануся мені подарила посмішку. Дякую. А зараз згадаємо муху цокотуху. І її хоботок який? Покажіть. Отакий хоботок. Отже, чередуємо посмішку і хоботок. Будь ласка, посмішка, хоботок. Посмішка, хоботок. Посмішка, хоботок. І ще раз посмішка, хоботок. Все робимо. 4 рази. Добре. А зараз, діти, покажіть мені язичок. Він напружений, як голочка. Гостренький голочка. 1, 2, 3, 4. Язичок відпочиває. Покладіть його на нижню губку. 1, 2, 3, 4. Як лопаточка, так? Чередуємо. Голочку, лопаточку. Голочка, лопаточка. Голочка, лопаточка. Голочка, гостренька, лопаточка. І ще раз голочка, лопаточка. Крапелька в щічку. Будь ласка, покажіть гостренький язичок. Цим язичком ставимо крапочку в одну щічку, а потім в іншу. Права, ліва. Права, ліва. 3, 4. 3, 4. Добре, молодці. Зверніть язичок катушечкою до верхнього піднебиння. І покатайте. Покатайте цей язичок. 1, 2, 3, 4. Зробимо трубочку або чашечка, ми її називаємо. Язичок звернемо трубочкою. 3, 4. Добре, молодці, діти. І ми ще зараз зробимо годинничок. Стрілки годинника ходять по колу. Ось так. Внутрішня сторона верхніх губок і нижніх. Молодці, показуємо стрілочки годинника. Ходять швиденько у нас. Ой, молодці ж які. Дуже добре, годинничок. Як ходить? Тік. Так. 3, 4.
Язичок знову відпочиває. Покладіть його лопаточки на нижню губку. Один, два, три, чотири. Наступний етап нашої роботи – це чистомовки, які допоможуть нам правильно вимовляти звуки. Отже, слухаємо уважно, а потім за мною повторюємо яскраво та емоційно. Че-че-че, че-че-че, бабуся калачі пече. Повторюємо. Че-че-че, че-че-че, бабуся калачі пече. Ча-ча-ча, ча-ча-ча, дай бабусю калача. Ча-ча-ча, ча-ча-ча, дай бабусю калача. Чи-чи-чи, чи-чи-чи, їж, будь ласка, калачі. Чи-чи-чи, чи-чи-чи, їж, будь ласка, калачі. Добре, язик угору. Ша-ша-ша. Язик угору. Ша-ша-ша. Наша Маша в ліс пішла. Наша Маша в ліс пішла. Язик донизу. Са-са-са. Язик донизу. Са-са-са. Укусила в ніс оса. Укусила в ніс оса. Язик угору. Ши-ши-ши. Язик угору. Ши-ши-ши. Машу в лісі ми знайшли. Машу в лісі ми знайшли. Язик донизу. Си-си-си. Язик донизу. Вуса у оси. Вуса, вуса у оси. Ла, повторюємо, ла, язичок наш. Гострий між верхніми і нижніми зубками. Отже, виштовхує зубки гострий напружений язичок. Ла, ла, ло, ло, ли. Ли-ли. Добре, слухаємо. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Алла, дівчинка, мала. Повторюємо. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Алла, дівчинка, мала. Ли-ли-ли. Ли-ли-ли. В гості ми до неї йшли. Ли-ли-ли, ли-ли-ли, в гості ми до неї йшли. Ло-ло-ло, ло-ло-ло, в Алли тісто підійшло. Ло-ло-ло, ло-ло-ло, в Алли тісто підійшло. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, пирогів вона спекла. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, пирогів вона спекла. А далі ми вчимо скоромовки. Це такі невеличкі римовані віршики, які можна гратися з ними, промовляти повільно, швидше і зовсім-зовсім швидко. Ми можемо промовляти їх тихенько, можемо промовляти дуже голосно. Ось такі скоромовки ми зараз з вами будемо розучувати. Валя весело сміється. По вітру волосся в'ється. Повторюємо повільно. Валя весело сміється. По вітру волосся в'ється.
швидко зможемо? Так! Так, добре! Валя весело сміється, Тобі круго посміється! Давайте швидко, але тихенько, тихенько. Але щоб я вас чула. Добре? Валя весело сміється, Тобі круго посміється. Добре. А зараз давайте з наростаючим темпом спочатку повільно і тихо-тихо. І динаміку додаємо. Від піано робимо крещендо куди? До форте. До форте, добре? Валя весело сміється, повітрю волосся б'ється. Молодці. І голосно. Валя весело сміється, повітрю волосся б'ється. А хто ж вийде нам розповість? Трошечки один крок вперед, Катруся. Будь ласка. Валя весело сміється, повітрю волосся б'ється. Арина, будь ласка. Валя весело сміється, повітрю волосся б'ється. Добре, досить. Ще одна буде в нас скоромовка. Послухайте. Під березою в грозу заховав Захар козу. Повторюємо. Під березою в грозу заховав Захар козу. Трохи швидше додамо темпо. Під березою в грозу заховав Захар козу. А швидко зможемо? Під березою в грозу заховав Захар козу. Швидко, але тихенько, але щоб я вас чула. Під березою в грозу заховав Захар козу. А зараз наростаючим темпом і динамікою. Під березою в грозу заховав Захар козу. Добре, хто до нас? У нас Анастасія. Під березою в грозу заховав Захар козу. Катруся. Під березою в грозу заховав Захар козу. Усі разом голосно. Під березою в грозу заховав Захар козу. Дуже важливо підбирати такі тексти, які зацікавлять дітей. Щоб їм було цікаво розповідати, тоді вони скоріше запам'ятовують. Ну і бонус у нас ще є. Чапля щось робила ввечері, так? А пила чай. А з ким вона пила чай? З черепахою. З черепахою, так? Черепаха чаплю ввечері пригощала чаєм з печивом. Повільно. Черепаха чаплю ввечері пригощала. Черепаха чаплю ввечері пригощала чаю з печивом. І зовсім швидко. Черепаха чаплю ввечері пригощала чаю з печивом. Хто нам розповість швиденько? Вікторія, будь ласка. Черепаха чаплю ввечері пригощала чаю з печивом. Чаю з печивом. Добре, Орина. Черепаха чаплю ввечері пригощала чаю з печивом. Я ще Софіївна чула. Будь ласка. Черепаха чаплю ввечері пригощала чаєм з печивом. Ну, молодці. Давай, Марія. Черепаха чаплю ввечері пригощала чаєм з печивом. Добре, добре, молодці. Давайте закінчимо скоромовки і ще раз голосно промовимо і швидко черепаха. І черепаха чаплю ввечері пригощала чаєм з печивом. Молодці. Добре. Коли ми закінчили скоромовки, додаємо ще і дитячий фольклор. Дитячий фольклор я дуже рекомендую ось таку збірку грайок, яку випустила пані Марія Пилипчак, керівник фольклорного ансамблю «Цвітень» при Київському національному академічному хорі імені Григорія Віровки. Сюди увійшли роботи з експедиції пані Марії. Тут є і пісні для дітей, і забавлянки, і скоромовки, і мирилки, і дражнилки, і лічилки, і навіть розписані уроки з ритмічними вправами, і сценарії. Отже, невичерпне джерело для наших дітей для роботи з дитячим фольклором. Наші діти дуже полюбляють грати. Ці ігри забавлянки,
додаю і ритмічні вправи, і піктограми. Деякі я взяла саме з грайлика. Отже, діти, зараз ми згадаємо забавлянку. Ішла баба дубнячком. Але ми її виконаємо ось таким чином. Покажемо рухи. Перемога, Вікторія. І все добре. Окей. Перемога, все добре. Ішла баба. Усі разом. Ішла баба дубнячком, зачепилась гапличком. Сюди смик, туди смик, відчепися, мій гаплик. Додаємо темпу і давайте з правої ніжки будемо крокувати на місці, тільки потихеньку. І ішла баба дубнячком, зачепилась гапличком. Сюди смик, туди смик, відчепися, мій гаплик. Остання наша забавлянка з піктограмами танцювала риба з раком. Згадаємо, пауза. Танцювала риба з раком. Раз, два, три. Раз, два, три. А петрушка з пастернаком. Раз, два, три. Раз, два, три. А цибулька дивувала. Я петрушка танцювала. Наступить весна, вийде сонечко, зазеленіє травичка, і дівчата підуть на галявини водити хороводи. У нас, мабуть, це йде в генах від наших пращурів. Отже, зараз, Катруся, будь ласка, порахуй, виберемо зірку і будемо водити хороводи. Стоїть вірник на току. У червонім чобітку будем півника просити, ходи жито молотити. Валя. Будь ласка, Валя в нас зірка. Розвинути надалі акторські здібності кожної дитини.
Отже, наступним етапом у нас буде казочка про маленьке лоша. Але ця казочка знову з артикуляційними вправами. Отже, давайте згадаємо деякі вправи. Уявіть, діти, собі, що у вас в руках чудова квіточка. А який аромат від неї! Давайте понюхаємо, вдихаємо через носики, потужний вдох. Плечики на місці, не треба піднімати. Вдихаємо і потім. Який же аромат ви відчуваєте, покажіть. Добре. А ось подув сильний вітер, дуже сильний вітер. Він гойдає дерева, травичку. Який це вітер? Вдихаємо повітря потужно, але й потужно видихаємо. Добре. А зараз згадаємо інтонацію питання. Питання від низького О до високого У. Покажіть ручкою інтонація питання. О. А інтонація відповіді в нас яка? Від високого У до низького О, будь ласка. Зараз згадаємо вправо. Жайворонок летить до гори. Сонце ловити! Сонце ловити! А вниз як він летить? Цінь урвався! Цінь урвався! Цінь урвався! Досить, маленький лиша. Дуже любить бігати, так? Цокаємо язичком, але робимо посмішку і високі позиції. І в нього є мама. Мама ходить повільно, губки трубочкою складаємо, як хоботок. І низька позиція. Повільно. Добре. А покажіть, як змія повзе. Як вона може лякати? Їжачок бігає. Корник в траві співає. А ось жук полетів. А за ним комар. Потужний вітер. Музико. Ви дуже змерзли. А зараз зігріваємо долоньки, складіть човником. І ось сама казочка. Слухаємо і відтворюємо все, про що йде мова. Було собі маленьке лоша. Воно дуже любило бігати. Ось так. Завжди поруч з маленьким лошатком була її лагідна, красива матуся. Вона ходила повільно, ось так. Одного разу подув сильний вітер, ось так. Підійшло до матусі і питає: «Мамо, можна я піду погуляю?» Запитує лошадку ось так. «Та куди ж ти підеш? На вулиці сильний вітер!» Матуся відповідає ось так. А лошадка було таке неслухняне. Воно не послухалось і побігла ось так. Біжить лошадка та й бачить, а яка чарівна квіточка виросла. Підійду, понюхаю її. Але ж то була не квіточка, то був метелик. Він спорхнув і полетів. А лошадка побігла далі.
підходить до дерева і чує, щось таке шипить. Ось так. Дивиться лоша, а то величезна змія. Вона дуже налякала лошадку. Лошадко побігло далі. Бачить, маленький їжачок біжить. А у траві співає коник. Ой, жук летить. А за ним комари. А вітер дує все сильніше. Лошадко дуже змерзло. І побігло додому. На зустріч своєму синочкові вийшла лагідна матуся. І почала зігрівати маленьке лошадко. Добре, молодці, діти. Казочка в нас була цікава, але на вас чекає ще одна. Казочка про біленьке берізки. Все, що я показую вам, ви відтворяєте рухами і промовляєте. Але коли я повторю фразу, будьте уважні. Ручки ховаємо за спину ось так. Домовились? Домовились. Цю казочку розповіли мені білесенькі берізки. Білесенькі берізки. Білесенькі берізки. Як жив у старій дубі малий горобчик сірий. Yeah.
що ж у мене трапилося? Ішла я човником море пливти. А де то море? Барвінком поросло. А де той барвінок? Коровка з'їла. А де та коровка? Довбенька підбила. А де та довбенька? Черв'ячки поточили. А де ті черв'ячки? Кугутик з'їв. А де той кугутик? Біля баби кукурікає. А де та баба? Біля діда сидить. А де той дід? Журиться. Чому? Бо син у пана служить. Приміть в подарунок виступ старшої групи зразкового театру.
Різдво та обряд закликання весни. До зустрічі! Веселися, Боже наш.
звички. Весну красну зустрічати, веснянки співати, землю звеселяти. Дівчата, та не будьте ви такими млявими, бо зима весну до нас не пустить. І справді, де ж весні тендітні панання подолати зиму? Ану ж, мені дівчата, заведемо весняночку. Ой, весна, весна, Bye.
Так пішли в сусіднє село, там дівчата роботящі.